Сьогодні в Україні відзначають День військового капелана. І з цієї нагоди ми долучаємо до ефіру Олександру Андріяшину, молодшу лейтенантку, яка стала першою дипломованою капеланкою в Україні. Пані Олександро, вітаю вас із професійним святом. Дуже дякую, вітаю всіх моїх колег. Це дійсно для вас зараз свято вже професійне, тому що ви були капеланкою як волонтерка після 2014 року і після 24 лютого 2022, а півроку тому завершили навчання разом з вашими колегами і тепер уже з дипломом, так, працюєте. Як після цього навчання ваша робота змінилася? Які зміни в собі ви відчули? Перш за все відповідальність, тому що коли держава довіряє, розумієте, запускає, я би сказала, в одну із самих важливих частин держави – це військо. І там в тому війську дуже особливі люди, особливо зараз цей час, то це величезна відповідальність. З іншої сторони, я вам скажу так, одна з причин, чому я погодилась стати капеланом, це, в принципі, заради майбутнього. Щоб в майбутньому наша армія, наша держава могла духовно розвиватися, в тому числі в Збройних силах України, ще більше – ніж раніше. Тому для мене, я думаю, це також приклад для наступних поколінь. Розкажіть про свою службу зараз. Де ви працюєте? Як часто доводиться виїздити у найгарячіші точки, на нульові позиції? Я працюю, я штатний капелан в військовій частині А-1828. Це не таємниця, це можна озвучувати. І моя частина, вона працює в сфері радіоелектронної боротьби. В певних областях досить близько, іноді 5-7 кілометрів до кордону з Росією. І там, звісно, я буваю не дуже часто. В середньому буває так, що я десь 2 тижні на місяць буваю в пункті постійної дислокації, а 2 тижні на місяць буваю саме в районі виконання бойових завдань. І там, в середньому буває таке, що до 7 до 5 кілометрів від кордону. За вашими спостереженнями, як уже майже через 2 роки повномасштабної війни змінилися духовні потреби наших захисників і захисниць, і чим вони відрізняються від того, що було на початку повномасштабного вторгнення? Тому що я пам'ятаю, перші місяці вторгнення ми з вами теж говорили в ефірі, ви тоді теж ділилися своїми відчуттями і спостереженнями. Я вам скажу, що те, що було раніше, воно зараз просто набуло трошки іншого забарвлення, в тому плані, що завжди військові прагнули і просили духовної допомоги, підтримки, молитви і так далі. Зараз те саме, але є певна зміна, тому що досить довгий час вже триває повномасштабна і дуже інтенсивно. І іноді бійці так само запитують, чому Бог уже не зупинить, чому Бог вже не дасть нам перемогу. І я не можу чесно і якось так повно відповідати на це питання, що типу, там, ну не знаю, щось придумувати, якось виправдовувати Бога. Тільки можу чесно казати, що наш ворог сильний, наш ворог агресивний, тому нам доводиться з ним боротися. Але той факт, що ми стоїмо, що наші ЗСУ, ті війська оборони, дійсно стоять як потужна стіна. Це тому, що Бог, мабуть, є цементом, який зміцняє оцю нашу стіну і продовжує нас захищати. Тому, знаєте, зараз віра, вона, мабуть, уже така, що проходить якісь вогняні випробування. І да, легко вірити Богу, коли все добре, складно вірити Богу, коли не все добре. Тому ми вчимося, продовжуємо. І ми, капелани, маємо бути чесні і відверті, що коли важко, то це дійсно важко. Але Господь все одно з нами. А як ви із собою, працюючи, не допускаєте зневіри, коли кінця краю в війні не видно, ваші знайомі, друзі гинуть, і ти не можеш навіть спрогнозувати, коли це закінчиться і з яким результатом закінчиться? Чесно кажучи, буває таке, що я дійсно стою чесно перед Богом і кажу, Господь, на що мені взагалі молитись, якщо, як ви кажете, дійсно мої друзі іноді гинуть. І колись я думала або чула від когось про такий цікавий, але простий принцип. Якщо ти не можеш дати відповідь зараз на ось це нагальне питання, зроби крок назад до того, на що ти могла дати відповідь. Тому, коли мені важко щось зрозуміти, або наближається, або
хвиля такого розпачу трошки накриває, то, по-перше, звісно, я прошу, щоб і друзі молились, і рідні підтримували, і так далі, бо підтримка потрібна. А з іншої сторони, я просто нагадую собі, я знаю, що Бог добрий, я знаю, що Він також суверенний, на все Його воля, як ми молимось в молитві «Отче наш». Я знаю, що Спаситель навіть віддав своє життя на хресті, щоб нас спасти. Тому Він уже довів свою любов до нас раз і назавжди. І Він таки подолав смерть, що теж дає нам надію, навіть коли ми втрачаємо близьких друзів або рідних. Тому я все це нагадую собі і роблю вдох-видох, їм трошечки морозива або пару котлеточок, і йду далі робити свою роботу. Це так, чесно кажучи. Зараз уже на цьому етапі війни бійці, захисники, захисниці, з якими ви працюєте, вони стають більш відкритими до спілкування з капеланом, з капеланкою? Чи по-різному буває? Я вам скажу, що радість моя полягає в тому, що вони стають більш відкритими, але це не означає, що вони більш віруючі. Вони просто дійсно почуваються більш комфортно. Вони просто дійсно довіряють. Вони просто дійсно розпитують, чому дійсно я капелан. Що? Вони часто намагаються зрозуміти, яка моя мотивація, навіщо воно мені треба. Тому що вони вже, принаймні в моєму батальйоні, за 10 місяців зрозуміли, що я не шукаю чоловіка там на війні, розумієте? Тобто це явно не є моїм пріоритетом. Або якихось нагород, бо їх у мене вже достатньо, навіть дві від Залужного. Тому, коли вони зі мною спілкуються, вони дійсно хочуть знати відповіді на багато питань, вони хочуть посперечатися про щось і так далі. І мені оце радісно, тому що не моя задача їх навертати до якоїсь віри, то вже Господь робить, а я працюю. Наш девіз – бути поруч, тому я поруч. А чи доводиться вам бути поруч із бійцями, які з вашого батальйону отримали травми і перебувають в госпіталі або демобілізовані через стан здоров'я, тому що більше не можуть виконувати накази і нести військову службу? Так, у нас є декілька таких військовослужбовців. І, звісно, я стараюсь відвідувати в шпиталі, часто знайомлюсь з їхніми сім'ями. На жаль, за ці 10 місяців, що я в батальйоні, ми втратили двох наших захисників. Тому є отака от важка сторона нашого капеланського служіння, і так я її роблю. І ви знаєте, це теж особлива наука, як спілкуватися з тими, хто в шпиталях, хто хворіють. Це теж важливо, але це дійсно нелегко. Тому це такі, знаєте, називається праця любові. Тому що любов, вона не тільки коли приємно, весело, коли трохи є якісь там позитивні речі, гарні новини. Дійсно, любов, вона теж тоді, коли складно, коли треба посидіти поруч, потримати за руку, коли треба подивитись в очі, просто посидіти і помовчати. Пані Олександро, а що б ви могли порадити українцям, незалежно від їхнього віросповідання, або якщо вони атеїсти, як підтримати себе, коли ти психологічно втомився, втомилася і не розумієш, як дочекатися тієї перемоги і що для неї треба зробити? Ну, чесно кажучи, я як капелан часто раджу все ж таки звертатись до психологів. Серйозно, наші психологи і військові, і цивільні вже і розробили, і закордонний досвід вивчили, і наші якісь методички розробили. Тому я обов'язково раджу звертатись до психологів. З іншої сторони, я просто раджу шукати позитивних людей, не соромитись, розказувати їм про свої якісь там відчуття, про свої якісь переживання, говорити з ними, не носити в собі, висказувати це десь і таким чином один одного підтримувати. І всі інші поради, починаючи з того, щоб пройтись по вулиці, подихати свіжим повітрям, іноді, вибачте, подивитись якусь кінокомедію, іноді, знову ж таки, з'їсти щось приємненьке. І так далі, і так далі. Є дійсно багато методів, які вже розроблені. І я просто раджу, знову ж таки, іноді це свідоме рішення. Треба прийняти, от особливо хто має тенденцію до апатії або депресії, свідоме рішення. Я маю умитись, одягтись і йти на роботу, іти на вулицю, іти в гості, подзвонити подрузі, подзвонити родичам. Знайти отой позитив – це часто просто свідоме рішення. Ми не можемо сидіти і чекати, поки я
трошки буду почуватись краще, або трошки щось буде краще. Ні. Добро або перемога над будь-яким злом і над будь-якою апатією, депресією, особливо, коли зараз листопад, буде холодно, хтось переживає за зиму. Спілкуйтесь з позитивними людьми. У нас є програми, навіть я веду на радіо програму «Епідемія доброти». Тому шукайте і свідомо на рівні рішення робіть це. Дякую вам дуже. Мені взагалі здається, що вибір, можливість вибору – це те, що принципово відрізняє добро від зла. В добрі можна робити вибір, інколи неправильний, але свій, нести відповідальність за своє життя. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Це молодша лейтенантка Капеланської служби Збройних сил України Олександра Андріяшина.